Понеділок, 30 вересня, з новинами першого робочого дня тижня у студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Під завалами знайшли останні. Дуже прикро, що в такий час ми втрачаємо найкращих. Сьогодні в місті віддали останню шану поліцейському Артему Баландіну, якого 27 вересня вбила російська ракета. Попрощалися з командиром взводу. Коли почалась повномасштабна війна, він добровільно пішов до лав Збройних сил України і добровільно нас захищав. Криворіжці провели в останню путь мужнього захисника України Артема Єжеля. Основа стійкості України. Допоможе в момент відновлення підняти економіку України, підняти міста, підняти їхній культурний капітал. Широке коло експертів з Кривого Рогу та Львова зібрав круглий стіл з теми підтримки культурних та креативних індустрій. Старт нової історії. Розпочинаємо новий багатокомпонентний проєкт по підтримці молоді і по розвитку молоді. Кривий Ріг у співпраці з ЮНІСЕФ впроваджує новий молодіжний проєкт. Першого жовтня, у День захисників і захисниць України, відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Започаткувати проведення щоденно о 9 годині 00 хвилин загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Про це йдеться в указі президента Володимира Зеленського. Долучитись до меморіальної акції, зупинитись і вшанувати героїв закликають кожного по усій країні. Кривий Ріг пам'ятає та шанує героїв, всіх загиблих у боротьбі з ворогом. Приєднуйтесь до загальнонаціональної хвилини мовчання 1 жовтня у День захисників та захисниць та щодня. Це наша свідомість, єдність та повага до подвигу всіх загиблих у боротьбі за Україну. Кривий Ріг, 9:00, хвилина мовчання, 1 жовтня і щодня. Пам'ятаємо та шануємо кожного. Сьогодні в Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок ворожої атаки на місто 27 вересня. Того дня російська ракета влучила по будівлі районного управління поліції та забрала життя 4 людей – цивільної працівниці Тетяни Андрієвої та співробітників поліції Артема Баландіна, Сніжани Павлюк і Олександра Азарова. Сьогодні рідні, близькі та друзі провели в останню путь 24-річного поліцейського Артема Баландіна. Кривий Ріг у скорботі. 27 вересня країна-терористка вдарила по місту ракетою. Під приціл ворога потрапила будівля Криворізького управління поліції. Того фатального ранку криміналіст слідчого відділу Артем Баландін був на своєму робочому місці. Було оповіщення, що прилетіло в міліцію, а він там служить. Я зразу почав дзвонити батькам. Питаю, кум, що там? А він каже, не до цього зараз. Ну, я зрозумів, що там щось не так. Потім вечором другий раз дзвонив. Потім вже дочка. Вона все слідкує, каже, папа, там погано. Ну, зрозуміли, що це погано. Понад добу тривала пошуково-рятувальна операція. Рідні та близькі усю ніч провели на місці розбору завалів, сподіваючись на диво. На жаль, його не сталося. Останнім виявили тіло поліцейського Артема Баландіна. Це чесна, гідна дитина, яка любила своїх батьків. Вчилася, виховувалася в добрих руках. Дуже за цю дитину я... можу сказати тільки добрі слова. Батьки дуже порядні люди, дуже набожні. І дуже прикро, що в такий час ми втрачаємо найкращих в нашому житті. Дуже важка втрата. Дуже. Був чемним, був вихованим хлопцем. Вкладали все, що можна, добре всіх дітей. Артем Баландін обіймав посаду старшого спеціаліста-криміналіста сектору криміналістичного забезпечення слідчого відділу управління поліції. Обрав правоохоронну діяльність, щойно закінчив школу, розповідають хрещені батьки. Колишні учні по 23-й гімназії, де вчився Артем, згадують, він був активним, любив спорт і заряджав усіх своїм позитивом.
Він дуже був привітливий, він завжди з усіма вітався, завжди посміхався, він знайомим завжди допомагав в школі. Усі однокласники відзиваються до нього, як це була найсправедливіша людина. Він запам'ятався мені як дуже спокійна, вихована дитина. І наразі ми 2 роки живемо в одному подвір'ї. Я завжди його бачила усміхненим. В нього дівчина, завжди з дівчиною. Тобто дуже інтелігентний був і дуже шкода, що так сталося, що такі найкращих забирається страшна війна. Артему Баландіну тепер навіки 24. Він дуже мріяв про родину, але так і не встиг створити власну сім'ю. Ракетний удар по поліцейському управлінню забрав життя, яке ще все було попереду. Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день. У неділю місто попрощалося з мужнім захисником України, командиром мінометного взводу 113-ї окремої бригади територіальної оборони Артемом Єжелем. Наш земляк ще на початку Великої війни отримав важке поранення і контузію, та після лікування і реабілітації знову вирушив на фронт на підтримку своїм побратимам. Відданий син України виконав своє останнє бойове завдання тиждень тому. Його життя обірвалося на Харківському напрямку. Артем Єжель у мирний час працював у ліцеї академічного спрямування «Міжнародні перспективи». З перших днів повномасштабної війни стояв у черзі під військкоматом. Наполегливого чоловіка помітили, і вже весною наш земляк боронив рідну землю у складі батальйону «Дике поле», визволяв Херсонщину. Коли почалась повномасштабна війна, він добровільно пішов до лав Збройних сил України і добровільно нас захищав. Потім у нього була дуже тяжка травма, контузія, його списали. І він міг не повертатись туди. Але Артем вирішив інакше. Пройшовши реабілітацію, проробивши кілька місяців стропальником на одному з підприємств, мужній захисник знову відправився на передову. Друзі та колеги Артема не здивувалися такому рішенню, адже у житті він завжди проявляв справжній чоловічий характер. Світлий парень. Світлий хлопець, сумлінний, скромний, чесний. Багато людей прийшло з роботи. Всі з великим співчуттям і з величезним болем у серці. Завжди підтримував, завжди. І був невід'ємлема частина в бригаді, такий позитивний. Вдруге Артем Єжель воював на Донецькому і Харківському напрямках, але вже у складі 113-ї окремої бригади територіальної оборони. Був командиром мінометного взводу. Тиждень тому життя мужнього захисника обірвалося. Якщо треба, її посоветує і підтримає. Ну, дружній був чоловік, просто. Просто дуже жалко. Я, як дізнався, я дуже... Місцем останнього спочинку героя стала алея почесних поховань на центральному цвинтарі. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день. У квітні цього року на Донецькому напрямку ворог обірвав життя нашого земляка Дениса Гудкова. Мужній боєць служив оператором взводу протитанкових ракетних комплексів. Криворізькому захисникові назавжди залишилося 47 років. Пам'ять про свого колишнього випускника увічнили у 27-й гімназії. На честь Дениса Гудкова там встановили меморіальну дошку. Денис Гудков навчався у 27-й гімназії. Тут його пам'ятають як активного театрального гуртківця та капітана команди КВК. Завжди посміхався і взагалі був світлою дитиною, згадує класний керівник Дениса. Він був скромний, спокійний, рівноважений, трішки сором'язливий. Але це не завадило йому бути куміром дівчат і зіркою нашого шкільного КВНу. Також він активно приймав участь у театральному гуртку, де грав найголовніші ролі. Ми виступали з цим гуртком і на сцені нашої школи, і на районних і міських конкурсах. Це людина, яку згадуєш з доброю посмішкою, бо він завжди посміхався.
Після школи Денис Гудков навчався в Національній металургійній академії, отримав диплом за спеціальністю електромеханіка. До повномасштабної війни працював на підприємствах «Кривбас-Руда» та «Суха Балка». Рік тому наш земляк вступив на військову службу до Збройних сил України. Був старшим оператором взводу протитанкових ракетних комплексів. У квітні цього року життя Дениса Гудкова обірвалося під час виконання бойового завдання під Очеретином Донецької області. Місто відзначило ратні подвиги відважного криворіжця, нагородивши бійця нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня. На жаль, посмертно. Єр Кононенко, «Цей день».Цими вихідними Кривий Ріг приймав учасників круглого столу «Креативні та культурні індустрії як основа стійкості України». Проєкт ініційований вітчизняними науковцями за підтримки Британської ради в Україні. В панельних дискусіях брали участь викладачі криворізьких вишів, митці, представники бізнесу, міського департаменту культури та Інституту розвитку міста Кривого Рогу. Долучились до обговорення і партнери проєкту зі Львова, розповідає Тетяна Васильєва. Культурні та креативні індустрії є вікном можливостей для України в умовах війни та у післявоєнний період відновлення. З таким меседжем до Кривого Рогу прибула делегація з Львівської національної академії мистецтв. Поділилися власним досвідом та побачили, чим живе наше місто і які має перспективи. Ми розуміємо, що під час війни дуже багато змін відбулося, але креативні індустрії – це дуже широкий спектр діяльності, не тільки культура, ми маємо і IT, і дизайн, це те, що сюди належить, туризм. І ми вважаємо, що креативні індустрії – це якраз та перспектива, яка допоможе в момент відновлення підняти економіку України, підняти міста, підняти їхній культурний капітал, для того, щоб вони могли приносити цей культурний капітал, міг приносити гроші. Експерти зазначають, культурні та креативні індустрії – це не лише про бізнес та економіку, а й про основу національної безпеки держави. Бо їхня перша важлива функція – формування суспільних цінностей, створення соціального капіталу. Зараз розробляється стратегія розвитку культури України, нова. Проєктування розвитку має починатися з культурного зрізу. І культурний зріз починається, знаєте, що? З оцінки того, що споживає населення. А в нас після витрат на їжу, комунальні послуги і транспорт, наступна складова витрат понад 7% – це є алкоголь, тютюн і наркотики. Відповідно, якщо така ситуація в державі, ви можете пропонувати їм яку хочете високу культуру. Якщо вони споживають алкоголь чи наркотики, вони не будуть споживати культуру. Але цей зріз показує, що змінити ситуацію сьогодні можливо тільки культурою. Саме тому громадська організація «Центр суспільних інновацій» у партнерстві з експертами низки університетів та агенцій взялась за реалізацію проєкту «Культ права форум». Співорганізаторка зустрічі, місткиня Світлана Ткаченко, каже, дуже важливо, щоб не лише на державному, а й на локальному рівні розуміли та приймали необхідність розвитку креативних індустрій. Тому ініціювала проведення круглого столу саме в рідному місті. Має співпрацювати між собою 4 прошарка населення – це бізнес, місцеве самоврядування, культура і політика. І ми всі маємо працювати між собою, неважливо, яку ми політику представляємо, неважливо, яку ми культуру представляємо, який бізнес середній, великий чи малий, але ми маємо співпрацювати між собою, щоб наглядати за нашим містом, як за маленькою дитиною. І коли ми всі будемо так наглядати за нашою маленькою дитиною, наше місто буде розквітати. Кривий Ріг має потенціал і певний досвід в цьому напрямку, зазначили учасники круглого столу. Окремо працюють, де, наприклад, там туристичні агенції, наприклад, які роблять екскурсії театралізовані, наприклад, такі заходи, де ми, Інститут розвитку міста, наприклад, коли робить там фестиваль індустріальної культури, де там ми залучаємо і бізнес, і митців, і промислові підприємства, ярмарок екскурсії, да, щось теж такий формат промоції, да, різних
різних бізнесів, які саме представляють, наприклад, туризм. Саме креативного бізнесу через промоціювання, да, мистецтва, культури, тобто це може бути і книга видання, і друк газет, книжок, перформативне мистецтво може розвиватися, да, різні напрямки. Це те, чого не вистачає Кривому Рогу. Панельні дискусії супроводжували дві мистецькі виставки. Авторка однієї з них – Світлана Ткаченко. Частина її експозиції адаптована до сприйняття картин незрячими або слабозорими людьми. Тема та опис виставки написані шрифтом Брайля. Окремі пейзажі можна відчути на дотик та прослухати аудіопрезентації. Мені сподобалась ця концепція і сподобалось, що люди знаходять нові підходи для того, щоб розширити аудиторію глядацьку, дуже незвично, дуже це новаторство. І я сподіваюся, що воно буде розвиватись, і ми зможемо також створити такі виставки. Я вперше таке бачу, і я вражений. Ще одна виставка «Пластичні пошуки. Нова українська скульптура». Її кураторка Альона Кочубей зазначила, це перша галерея скульптур в Україні, а в нашому місті це перша експозиція галереї. Діятиме вона півроку, далі будуть і інші. Через півроку буде також нова експозиція, тобто у нас постійно буде співпраця з Львівською національною академією мистецтв. А за текстиль ця виставка – це виставка Оксани Борисової, текстильного майстра зі Львову. Вона її привезла з Європи, тобто раніше вона експонувалася у Європі і зараз вона експонується по різним містам України, в тому числі у нас в Кривому Розі. Це така техніка друк на тканині. Ця подія, як наголосили учасники, є одним із прикладів того, як культурні креативні індустрії адаптуються до умов війни. Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день. Старт нової історії молодіжної політики. Кривий Ріг у співпраці з ЮНІСЕФ впроваджує новий проєкт з підтримки та розвитку молоді. Він передбачає створення молодіжного центру, гранти на реалізацію молодіжних ініціатив та відкриття власної справи, підтримку креативних індустрій і стартапів, навчання молодіжних рад. Перші 25 криворіжців стали слухачами тренінгу, що стартував у місті сьогодні. Підтримка перспективних ідей, навчання молодіжних рад, стажування в органах місцевого самоврядування та ще багато активностей для молодих людей містить проєкт з підтримки молодіжної політики, який стартує у Кривому Розі. Ми розпочинаємо новий багатокомпонентний проєкт по підтримці молоді і по розвитку молоді. Ми дивимося майбутнє, а молодь – це безумовно наше майбутнє. Ми його розпочинаємо разом з нашими партнерами, з міжнародними організаціями, в першу чергу з ЮНІСЕФ. Буде і молодіжний центр, да? Він на початку січня вже закінчиться реконструкція, він почне працювати. І буде ще багато-багато-багато компонентів. Я вам дякую, що ви такі активні, зухвалі, молоді, дивитесь в майбутнє. Будемо працювати разом заради нашого міста, заради нашої держави. Назва проєкту – підтримка молодіжної політики, і який координує громадська організація «Заходи». Завдяки співпраці з владою Кривого Рогу і Радою оборони сьогодні народжується нова історія молодіжної політики, створюється молодіжний центр, і саме зараз ви присутні на навчанні 25 молодіжних працівників, які будуть творити нову історію молодіжної політики в Кривому Розі. Плани дуже великі. Це, по-перше, створення молодіжного центру, це про його наповненість, ремонтні роботи, це про навчання молодіжних рад в Кривому Розі, а їх у вас дуже багато. Молодіжний центр розпочне роботу вже з початку наступного року на базі колишньої 14-ї гімназії. Молоді криворіжці, слухачі тренінгу, що стартував сьогодні, першими долучаться до реалізації проєкту. Працюю в благодійній організації 100% життя Дніпровський регіон, я психолог і також там відповідальна за дитячі молодіжні проекти. Тут я представляю свою організацію, тому що ми хочемо і в нас вже є молодіжний простір, в якому ми працюємо з молоддю, з дітьми. У нас є як стаціонарний і також простір більш мобільний. Ми їздимо в Херсонську область на деокуповані території і також там надаємо послуги дітям та молодим людям. На сьогоднішньому заході
присутні молодь, да, від 18 років. Це активна молодь нашого міста. І також люди, які працюють з молоддю, це є і голови відділів, це представники від органів місцевого самоврядування, представники від навчальних закладів. Я є менеджером спільноти в громадській організації «Заходи», так, яка буде запроваджувати в Кривому Розі комплексну програму підтримки молодіжної політики в різних напрямках. Проєкт спрямований також на психоемоційну підтримку молоді, творчий розвиток, підтримку молодіжного підприємництва. Сьогодні ми навчаємось на програмі «Молодіжний працівник», який акредитований Міністерством молоді та спорту. І це навчання, воно спрямовано на людей, які працюють з молоддю. Так, і для того, щоб можна було навчити їм інструментам ефективної роботи з молоддю, яка орієнтується на їх потреби, та які є інструменти для того, щоб молодь можна було активувати в нашому місті та допомогти їй впливати на зміни на краще в нашому місті і самореалізовуватись. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день. Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Далеко від дому та серцем поряд. Маріуполь живе в кожному маріупольці. В річницю рідного міста у криворізькому хабі «Я Маріуполь» влаштували телеміст із земляками по всій Україні. Пам'ять про трагедію Бабиного Яру. Я не можу осягнути, як стільки багато людей просто через ненависть до іншої нації просто можуть вбити. Криворізькі школярі відвідали музей Михайла Мармара. Прикра втрата очок. Так буває в футболі. Не завжди виграє той, хто сильніший. ФК «Кривбас» поступився Олександрії в рамках 8-го туру української прем'єр-ліги. Пилова буря накрила Україну. Високе запилення повітря спостерігають у кількох областях, серед яких і Дніпропетровська. Як свідчать показники станції моніторингу якості повітря та руху пилу, Кривий Ріг та Криворізький район перебувають у самому епіцентрі. Концентрація пилу може впливати на самопочуття людей, особливо тих, хто страждає на хронічні захворювання. Фахівці радять обмежити перебування на вулиці та не відкривати вікна. В Укргідромедцентрі прогнозують, що пил залишатиметься в Україні до 4 жовтня. Пилові бурі – це таке природне явище, яке супроводжує людство з давніх давен. Але останні 20 років вони посилились. З чим це пов'язано? По-перше, з глобальним потеплінням. І взагалі вони дуже типові для тих природних зон, де немає деревної рослинності. Тобто степи, пустелі, напівпустелі. Піднімаються тонкодисперсні часточки в повітря і несуться на багато кілометрів, бо на заваді їм нічого не стоїть. Пилова буря може розповсюджуватись, ну, якщо на заваді не стоїть гірський хребет або якесь підняття, на десятки кілометрів. Так як в Сахарі, наприклад, 9 мільйонів квадратних кілометрів, там панують харматан, хамсін, і це типові явища. Перші повідомлення, що пил іде з Узбекистану, потім з'явилося уточнення, що пилова буря іде з Каспії, де реєструються зараз масивні лісові пожежі. Наша установа здійснює постійний моніторинг за містом пилу в атмосферному повітрі. Так у нас на вулиці, в північному відділенні нашому, функціонує стаціонарний пост, який здійснює контроль за забрудненням атмосферного повітря, як за містом пилу, так і за містом забруднюючих речовин. Але враховуючи сьогоднішню ситуацію, позапланово також було здійснено лабораторні заміри рівня пилу в районі площі Володимира Великого. Заміри показали, що рівні пилу спостерігається збільшення місту пилу в 2-3 рази в різних районах міста і в різний час. Враховуючи дані гідрометцентру, очікується підвищення місця рівнів пилу десь до п'ятниці. Причому, враховуючи коливання напрямку вітру, міст пилу буде то зменшуватись, то збільшуватись. Такий підвищений міст рівню пилу може спричинити погіршення стану здоров'я людей, які мають хронічні захворювання дихальної системи. Тому таким людям особливо рекомендується обмежити перебування на відкритому повітрі, також закрити квартирки, балкони, відімкнути вентиляційні системи. Щоб збільшити герметичність закритих вікон, рекомендується закрити щілини зволоженою серветкою.
Якщо людям є необхідність вийти на вулицю, і вони відчувають погіршення свого стану, і щоб зменшити вплив пилу, рекомендується їм користуватись масками та респіраторами. Причому добре буде злегка змочити маску розчином звичайної харчової соди. Це покращить стан. При поверненні додому людям рекомендується добре вимити руки, ополоснути обличчя, при можливості прийняти душ. Також ополоснути ротову порожнину, порожнини носа. Рекомендується взагалі не відпускати дітей на вулицю. «29 вересня – особлива дата для мешканців міста Марії. Нині маріупольці живуть у різних куточках України і світу. Та в день 246-ї річниці рідного міста думки кожного з них були в дорогих серцю місцях. У центрі «Я Маріуполь – Кривий Ріг» дорослі і діти зібралися разом, щоб поділитися теплими спогадами про спільний дім, де росли, навчалися, працювали». У Криворізькому центрі «Я Маріуполь» 246-ту річницю міста Марії відзначили телемостом із земляками з різних міст України. Підготували і заходи для старших та наймолодших. Тематична фотозона, спортивні змагання, кулінарний майстер-клас. Земляки спілкувалися, згадували життя в рідному місті, обмінювались побажаннями з нагоди річниці їхнього спільного дому. Це місто було дуже гарне. Я там жив, все було гаразд. Коли почалася війна, ми, звісно, виїхали звідти. Моя бабуся там залишилася, просиділа місяць під окупацією і зараз там знаходиться, на жаль. В мене є багато друзів тут. І на кружок, що я ходжу, на спортивний ягуар, змішані єдиноборства. Чого б ти побажав своїм землякам у День міста? Звісно ж, миру та перемоги. Анастасія Сарбаш представила землякам свою картину про рідне місто. Це макаронна фабрика. Я її малювала у 9 років. Я найбільше пам'ятаю свою школу 47-му та драмтеатр. І ще парк Веселка та Тисячка. Це в нас парк був, там, де були 25 голубів. А 24 – це місто України, город. А одна – це Республіка Крим. Я хотіла би побажати перемоги, щоб була, та щоб наш Маріуполь визволився від окупантів. Керівник центру «Я Маріуполь» Кривий Ріг розповідає, у мирний час в День міста було багато заходів. Далеко від дому маріупольці традицію не порушили. Сьогодні нашому місту 246 років. Для збереження такої традиції ми в Кривому Розі теж зробили ці заходи для дітей, для дорослих, для маріупольців, для містян. Буде телемост для спілкування з усіма маріупольцями, які зараз, на жаль, розташовані по всій нашій країні. А це понад 21 центру «Я Маріуполь», тому будемо спілкуватися завдяки технологіям, новітнім технологіям за телемостом. Основне побажання – це дійсно і звісно, це перемога нашої країни, повернення до нашого рідного міста, відбудова нашого міста. І щоб надія, котра є в кожному серці, вона здійснилась. Маріуполь живе в кожному маріупольці. Телеміст об'єднав в особливий день маріупольців з понад 20 міст України – від Тернополя до Запоріжжя. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день. Щорічно 29 вересня світ вшановує пам'ять жертв Бабиного Яру. Цього року 83-ті роковини акту Голокосту. 29-30 вересня 41-го року нацисти розстріляли в Києві понад 30 тисяч євреїв. Загалом за час нацистської окупації близько 100 тисяч євреїв, ромів, українців, поляків були вбиті у Бабиному Яру. Кривійські школярі змогли дізнатись більше про трагедію Бабиного Яру, музеї культури єврейського народу та історії Голокосту музеї Михайла Мармера.
Бабин Яр став братською могилою для сотні тисяч цивільних громадян і військовополонених. Масові страти в ньому тривали усі 2 роки німецької окупації. Лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 41-го року, там знайшли свою смерть більше 30 тисяч євреїв. Бабин Яр – наймасштабніша трагедія Другої світової війни. Місце болю і пам'яті є і в Кривому Розі, на місці Шурфа шахти номер 5. 14-15 жовтня 41-го року там було закатовано близько 3 тисяч криворізьких євреїв. Один з промовистих експонатів у нас в експозиції – ці чоботи, які були виготовлені в Інгульці шевцем-євреєм на замовлення. І замовник забрати їх не зміг, оскільки всі колони Інгульця були зібрані до місця страти і розстріляні 14 жовтня 1942 року. Поруч бачимо фрагменти мацев – це могильні плити з єврейського цвинтаря, розташованого на місці скверу, де зараз пам'ятник присвячений жертвам Голодомору. Цвинтар був досить великим. Він простягався до першої школи центрального міського ринку у міжвоєнний період. Але коли прийшли нацисти, цвинтар почали знищувати, і він також став одним із місць розстрілів євреїв. Це були поодинокі розстріли, бо ми знаємо, що їх масово вбивали біля шахти номер 5 та в Інгульці. У музеї культури єврейського народу та історії Голокосту Михайла Мармера – учні Криворізького ліцею «Кредо». Від музейних працівників та педагогів діти дізнаються історичні факти про масові розстріли та переслідування євреїв нацистами на Криворіжжі. Задля того, щоб приховати свої, скажімо так, злочини, нацисти влаштували поховання, називаємо його так, в лапках, на території шахти в Лявках, шахти номер 5, в який скидалися тіла жертв. Багато людей були ще живі на той момент. От. Ну, власне кажучи, після війни, коли відкритий був цей шурф, то просто жахнула ця трагедія кількістю саме жертв. Це велика трагедія будь-якої війни, загибель людей. Зараз відбувається аналогічна ситуація, зараз відбувається геноцид, тільки в даному випадку українців. І, як ми пам'ятаємо, кожного року, кожного дня, так фактично кожну хвилину ми пам'ятаємо про тих людей, які загинули, захищаючи нашу свободу. Так само ми повинні пам'ятати кожну людину, яка втратила своє життя через воєнні дії. Для ліцеїстів у музеї Михайла Мармера підготували фільм «Бабин Яр», знятий німецькими кінематографістами. А після перегляду запросили до дискусії про українську культуру пам'яті. Я не можу осягнути, як стільки багато людей просто через ненависть до іншої нації просто можуть вбити і дітей, і жін, які просто нічого навіть не зробили. І так само відбувається зараз, просто через ненависть, яка от через багато століть вона продовжується, і от такі наслідки. На завершення меморіальної акції ліцеїсти поклали квіти до пам'ятника жертвам Голокосту. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день. Прикра втрата очок. У чемпіонаті Української професійної ліги відбулись поєдинки 8-го туру. Футбольний клуб «Кривбас» приймав удома Олександрію. За 90 хвилин ігрового часу підопічні Юрія Вернедуба так і не спромоглися відкрити ворота суперника. Натомість пропустили самі. Як результат – мінімальна перемога гостей. Подробиці матчу в сюжеті Івана Проводова. У 8-му турі УПЛ «Кривбас» приймав одного з сенсаційних лідерів сезону – Олександрію. В цьому чемпіонаті підопічні Руслана Ротаня видають безпрограшну серію. Втім, аби міцно закріпитися на першому місці, зважали на досвід своїх опонентів, що дозволив їм торік вибороти бронзові нагороди. В чому сила «Кривбас»? Це гра один в один, не дати супернику зіграти, гра на контратаках, вільний простір, вривання. А як прагнете до перемоги? Ви в прошлому році стали третій в Україні на цих якостях. Від самого початку «Кривбас» видав цікаву і видовищну гру. Один тільки Соса протягом якоїсь хвилини в дебюті міг забивати двічі. Спочатку Даніель не реалізував вихід майже віч-навіч, а зрештою після його потужного удару під поперечину Єрмаков перевів Шкіряного на кутовий. Суперники огризнулися двічі. Зі стандарту м'яч пролетів над воротами, а згодом вже виручив Кліщук. Далі була гра без моментів, але з відчутною перевагою підопічних Юрія Вернедуба. Непогано грав. На мій погляд,
повна перевага з нашого боку, але єдине, що ми не зробили, не забили м'яч. Хоча сьогодні, на жаль, з порівнянням гри з Ворскою у нас було досталь моментів. М'яч так і не зайшов у ворота. Наприкінці тайму знову міг і повинен був забивати Соса. Захисник вибив м'яча вже з порожніх воріт. В другому епізоді знову на висоті був Єрмаков. Олександрійцям таки пощастило реалізувати свій перший реальний момент. Після подачі зліва Філіпов виграв другий поверх та впритул розстріляв воротарську рамку Андрія Кліщука. З перших хвилин другого тайму криворіжці пішли в атаку, втім захист суперника був непробивним. На 64-й хвилині м'яч відскочив до Соси, але той у штрафному майданчику вгатив у воротаря. Згодом непогано приклався з середньої дистанції Луньов. Знову Єрмаков рятував команду гостей. Кривбас майже не випускав опонентів з їхньої половини поля, але, на жаль, зрівняти рахунок так і не зміг. Перша половина зустрічі була для нас непоганою. У другій половині гри ми вийшли з іншим фізичним налаштуванням. Але деякі моменти, як слід, не вдалося реалізувати. Як результат, пропущений гол у першому таймі. Нам потрібно більше працювати і виправляти помилки. За тотальної переваги підопічні Юрія Вернедуба поступились. Олександрії 0-1. Нашого нападника тільки було, якщо я не помиляюсь, 400% моменти, але ми не змогли їх реалізувати. Я думаю, що ми не заслуговували на це цю поразку, не заслуговували на те, щоб ми сьогодні не взяли ні одного бала. Більше заслуговували як мінімум на один бал, а то і на перемогу. Але так буває в футболі. Не завжди виграє той, хто сильніший. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день. Такими були новини цього дня. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана». Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.